Єднаємося в мові. Поетичний марафон зібрав любителів української літератури біля відкритого мікрофона в Ужгороді. Присвятили захід Міжнародному дню рідної мови. Звучали уривки поезії та прози, як відомих письменників, так і авторські. Зараз війна. Війна, яка забирає наше життя, наш спокій, наші реалії. На площі Театральній понад сотня учасників з різних куточків Закарпаття, здебільшого молодь. Я буду розповідати вірш під назвою «Я» Василя Симоненка. Останні два рядочки там написані про те, що цінують тебе лише, якщо ти цінуєш мільйони «Я». Лише якщо ти цінуєш інших, то тоді цінують тебе. Я вирішила прийти сюди, аби показати людям, що наша українська мова дуже є сильною, і її можна розповсюджити прямо в нашому місті Ужгород. Серед слухачів – викладач Академії культури та мистецтв. Олександр Куцик каже, подія дуже важлива. Таке свято, що воно поєднує. Я, як і людина, прийшов послухати, як сьогодні, як гарно відгукується, відлунюється тема рідної мови в нашій сучасної молоді. Ініціював захід організаційно-методичний центр культури Закарпаття. Вже третій рік поспіль наш центр є ініціатором та організатором до Міжнародного дня рідної мови поетичного марафону «Єднаємося у мові». Зголосилося і надало заявки біля 100, понад 100 учасників. Але ми ще сподіваємося, що ще і містяни також долучаться до цього заходу. Умови участі в цьому конкурсі є такі, що кожен ужгородець, кожен бажаючий може прийти і читати улюблену поезію або прозу українських письменників. Таким чином ми хочемо консолідувати українське суспільство та утверджувати українську мову. Ганна Дрогольчук каже, такі заходи будуть проводитися і надалі, аби зберегти українську ідентичність.